Я хотіла ще доєднати до розмови Остапа Дроздова, журналіста, телеведучого. Остапа, не знаю, чи чули ви нашу попередню розмову, чи чули матеріал. Як ви гадаєте, Росія хоче відновити цей Радянський Союз? Так вона, власне, цього і не приховує. І мені здається, це було зрозуміло ще дійсно років 15 тому мінімум, коли вони, власне, свої імперські мислення, імперські підходи вже навіть не приховували. І що найцікавіше, європейці, це не якби зараз не про нас мова, європейці це теж бачили. І недаремно саме забув цю посаду, хто з Польщі це сказав. Вони ж отримали ще в 2000 якомусь там, мало не якомусь 8-му чи 7-му році оцю таємну пропозицію від уже усопшого, що цей ласти склеїв цей Жириновський, пропозицію там, знаєте, ділити. Та? Тому вони насправді ось так і поводили себе. Мені здається, якщо з підвалин оцього всього росіянського, орківського забрати їхню так звану імперську доктрину, яка полягає в невизнанні суверенітетів своїх сусідів, яких вони не вважають сусідами, а лише колоніями, то фактично і розсипеться на друзки оце міфічний, якийсь такий, знаєте, дуже такий желеподібний, такий галяретковий оцей от весь росіянізм, який застигає, власне, на оцьому ферменті великоросійського. І якщо це забрати, то, мені здається, тоді взагалі нема сенсу говорити ні про що російське, тому що воно просто буде розсипатися, знаєте, як ртуть на маленькі кульочки. І от зараз цей каскад дивовижних і диких, і насправді, тут я не знаю, тут як можна просто реагувати, от диких абсолютно оцих їхніх псевдорішень, то їхньої держдури, чи як вона називається, про невизнання суверенітетів там кількох країн, в тому числі і нашу, ви ж бачили, так, що вони це готують, обговорюють. Я не дуже стежу, чи вони це прийняли, але не буду здивований, якщо вони це і приймуть. Ну, то, власне, це і є дуже зайвий такий доказ того, що зараз світ стикається вперше після Гітлера, після Другої світової війни, він зустрічається отак тет-а-тет з грубими територіальними претензіями дуже варварського типу, коли уневажуються цілі країни і суверенітети. Не території, не якісь спірні території, як дехто там думає, а, власне, суверенітет цілої держави і державності. Тому світ з таким, насправді, ще не стикався. І це, мені здається, якраз нова реальність, яку ще і ми, і вони входять з нерозумінням остаточної рецептури, як можна собі з цим давати раду. Ви знаєте, пане Остапе, я хочу вас підтримати, хочу сказати, що розсипеться на друзки не тільки все російське, а й сама Росія, Москва і всі інші міста цієї псевдокраїни, але у той час вони страшенно хочуть повернути цей комуністичний режим, військово-патріотичні гуртки, конкурси самодіяльності і тільки хороші новини на місцевому телебаченні. Знову запрошуємо в радянський світ, Радянський Союз. Давайте подивимося матеріал про, в нас в Україні була декомунізація, про комунізацію, зокрема, на окупованих територіях. Повернення у минуле. На тимчасово окупованих територіях російські загарбники встановлюють пам'ятники есерасерівської епохи та змінюють українську символіку на радянську. Так звану комунізацію вже провели у місті Генічанськ, що на Херсонщині. Колаборанти повернули пам'ятник Леніну. Від рашистської комунізації потерпає і Нова Каховка. У місті перед міськрадою також встановили пам'ятник Леніну. Такі дії загарбників прокоментував міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Чиновник закликав українців готуватися до нового ленінопаду. Місто-герой Маріуполь окупанти також намагаються русифікувати. У місті вже анонсували навчання школярів за російською програмою. Дітей позбавили канікул і ціле літо намагатимуться їм нав'язувати комуністичні устрої уроками російської мови та історії. Окрім того, рашисти деукраїнізували стелу Маріуполь. Назву з української мови змінили на російську. Демонтаж надписи названня Маріуполя на українському язикі.
так как развернулось его русское значение Мариуполя, то теперь будет, естественно, снесена и эта стела. Будет исправлена на русское, на нормальное русское название. Комуністичні настрої росіяни пропагандують не лише на тимчасово окупованих українських територіях, а й на власних. Далі і моліли за вас, і за Путіна, і за весь народ. На Росії символом радянської епохи стала українська бабуся Анна Іванова з Харківщини. Кадри цього відео військових ЗСУ одразу ж підхопили тамтешні ЗМІ. Україні-агресора з Анни Івановою малюють плакати, мурали та навіть встановили пам'ятники в російському Бєлгороді і у тимчасово окупованому Маріуполі. А в місті Кушва, що на Уралі, провели відкриття пам'ятника Леніну, який демонтували ще 30 років тому. Встановлення Ілліча на його місце провели урочисто. Пам'ятник відкрити. Загалом Путін робить все можливе, аби повернути радянську епоху. Навіть умовну перемогу у війні проти України російський диктатор планує приурочити до особливої дати – сторіччя створення Радянського Союзу. Про це повідомив генерал-майор запасу Служби безпеки України Віктор Ягун. Остапе, я хотіла адресувати наступне запитання до вас, якщо можна. Що думаєте про це? Чому Росія продовжує підтримувати, відновлювати всі ці радянські символи? Боже, мені тяжко про це думати. Це трешняк такий. Я не знаю, що ваші гості в студії та й ви от просто дивляться на це, як на якийсь абсолютно якийсь токсичний сюрреалізм з якогось іншого життя, ніби нас в якусь, знаєте, таку невидиму капсулу часу от, кудись пульнули на 100 років назад, і ми маємо на повному серйозі дивитися на все це. І це якраз і показує, що все, чим є русське і Росія, це все не те, що відмерла така вже мертвячина. Це просто є отой квантовий стрибок, але назад. І все, що вони експортують лише мертві для світової якоїсь історії, вже просто заповідникові, такі музейні, раритетні, ретро-ідеї, які вони хочуть всіляко оживляти. Це такий ожилий труп, який насправді лише ось такою ідеологічною мертвячиною прикривається, якось намагаючись туди вдихнути хоча б щось. Ну, насправді це більше і нічого не можна трактувати, тому що, ну, бачите, ми мовимо в місті, де, ну, як дійсно треба віддати належне 30 років тому, що ми попрощалися з усім тим комуністичним насліддям, посліддям, послідом, і ми виростали, наші діти виростали не на вулицях там Жукову, Марксу, Леніну, а на вулицях Коновальця, Шухевича чи інших українських діячів і з культури, і з національно-визвольних змагань, і так далі, і так далі. І тому нам це просто дико на це дивитися. Це такий урок, наскільки важливо чистити свої мозги і свою національну пам'ять, власне, від отого всього ленінсько-червоного. І дивлячись на ту якусь бабульку, яка, ну, просто, не знаю, така квінтесенція старості, і якоїсь такої, знаєте, вже майже передгробної якоїсь вже доби всього того, чим є червоне російське. Ну от воно насправді це якісь такі новітні шаржі, такі гротески оцієї доби, яка просто не може ніяк закінчитися. І от ми говоримо про це в 21 сторіччі. Ви собі можете уявити? Ми в 21 сторіччі говоримо про найстрашніші людиноненависницькі взагалі прояви 20-го сторіччя. Оце такий вигульк з минулого в найгіршому, в найякомусь просто потворнішому, ну, безглуздішому просто. Я не знаю, тут слів не підбереш. Вияві, це якраз і свідчить про те, що Росія є експортером і єдиним експортером у світі всьої тої дохлятини комуняцької, яка, ну, от, крім розрухи, крім якоїсь просто консервації в часі, крім паузи, крім оцього, знаєте, іти вперед з оберненою назад головою, більше ж нічого не несе, і це просто трагедія цивілізаційна,
Це трагедія. Для чого це робиться на окупованих територіях? Тобто це зруйноване місто, зруйновані долі, люди, які відсиділи там в підвалах, в укриттях. І тут їм роблять відкриття пам'ятника Леніну. Там такий вуйко смішний, який сам ледь не впав з того пам'ятника, поки його відкривав. Для чого це все? Щоб показати могутність? Це є маркування, те саме маркування, яке нас вертає 100 років назад. Тому що більшовик, коли колонізовував всі навколишні країни землі, він робив те саме. Він маркував простір собою. Оскільки в нас путінізм, рашизм, там це синонімічний ряд до цих злочинницьких ідеологій можна розширювати, це є той самий більшовик, який приходить і маркує Ленінами, Марксами, Жуковими, через кому Пушкінами, через кому російською всією там тим всім іконостасом так званої великої культури, яка їм дуже залежить, на якій, знаєте, на все, нею маркувати весь простір. Це, власне, це маркування, знаєте, як умовно кажучи, кобель завжди мітить свою територію. Так ось цей світовий, отой неподохлий кобель мітить свою територію саме цим. А чим йому ще мітити? От що такого може принести варвар, вандал, недорозвинута істота, яка найбільше чому дивується, це тому, що може бути, наприклад, джакузі вдома і центральна каналізація в селі. От що може носій просто примітивного, плінтусного, навіть за соціальними стандартами, мешканець дна? От що він може запрезентувати на будь-яку територію, куди він приходить? Я завжди на цьому наголошую, що Росія якраз вона, ну, унікальний злочинець історичний і цивілізаційний є саме в тому аспекті, що вона привносить завжди всюди, куди з'являється ото своє рило триколорне, куди запхає, воно завжди приносить гірший стандарт, не кращий, як приносили різні метрополії різних імперій ще в доісторичні часи, там римська, британська і так далі. А гірші зразки, вони, умовно кажучи, з міркувань помсти, що світ навколо є кращим від них, вони йому мстять в такий спосіб, що просто беруть так за барки і назад тягнуть болото. Не будьте кращими, не йдіть вперед, не розвивайтеся, не вичавлюйте з себе це страшне комуно-терористичне 20-те сторіччя. Ось це, власне, є цивілізаційне завдання оцього монстра північно-східного – понижувати у всіх класах, в культурному, в соціальному, політичному, в економічному, всіх проявах понижувати будь-що, до чого не він доторкається. І це, ну, насправді, аналогів. Ну, зараз в світі аналогів цього немає абсолютно. Дякую вам, Остап. Особливо сподобався цей ваш вираз «токсичний сюрреалізм». Будемо сподіватися, що ми його більше не побачимо.